На сесії з ножем та пістолетом у Вишгороді на сесії міськради побилися депутати Борис Матко та директор місцевого ринку Ігор Тіхан. За попередніми даними, причиною бійки став МАФ біля будинку культури «Енергетик», який належить дружині депутата. Під час бійки у депутата Матко випав ніж та пістолет. Ігор Тіхан прокоментував бійку. Я вийшов в буфет купити води, і коли повернувся, депутат Борис Матко сидів, я так розумію, в крайньому ряду, і сказав, ми как бы так, скажем, условно знакомі, він мені крикнув, сказав: "Ігор, що ти маєш проти моєго МАФу, який встановлений, так розумію, на центральній вулиці міста Вишгорода?" Я ему сказал, это мое личное дело, имею я против или не имею против. Если какие-то вопросы, давай как бы решать. Ну и он начал меня оскорблять и начал сыпать угрозами. Ну и бросился на меня, соответственно. Ну пришлось тоже ответить взаимностью. Наразі обставини події з'ясовує поліція.